Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Жовтенюк Владислав, випускник 11 А класу загальноосвітньої школи за числом 9. Своє життя мрію пов'язати з медициною. Медицина – наука вкрай необхідна для людини в будь-який час, в будь-якому місці. І тоді не тільки, коли вона хвора, але й тоді, коли здорова. Бо в народі кажуть, що здоров'я – не все, але без нього все інше – ніщо. Лікарська діяльність веде до досконалості, до моральності. Я відчуваю, що це моє покликання. Майбутнє – це я. Я Жардан Діана, учениця 11 А-класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 9. В майбутньому я планую вступити на факультет права Київського політехнічного інституту. Я вважаю, що наша правова система є недосконалою і корумпованою. Звичайна людина не зможе відстояти свої права у судових органах. Через це я планую змінити її на краще, зробити так, щоб вона була справедливою і відкритою для народу, такою, яка вона є в європейських країнах. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.